п'ята сесія Смілянської міської ради була насиченою на детальні обговорення попередніх депутатських доручень та масштабну за кількістю питань, що потрібно було вирішити до кінця 2021 року. Так заслухали звіти перевірки ДЮСШ «Олімп» та роз'яснення керівника КП «Смілакомунтеплоенерго» щодо оплати за місця загального користування та абонплати. На цьому сесійному засіданні депутати озвучили нові звернення від смілян. Серед іншого підняли питання і тротуарів на Загреблі. Дорога з Загреблі. По обидві сторони тротуари вже більше місяця зірвані. Люди, на жаль, йдуть по дорозі. Зараз дорога дуже слизька. Я з Богданом Валерійовичем це говорив, наче ми погодили, що візьмуть на контроль. Але і ви проконтролюйте це, щоб зробили. Не дай Бог, щось може довести до трагічних відбувань. На порядку денному 35-ї сесії було більше 100 питань. Серед іншого проголосували за звернення до Верховної Ради та Кабміну, адже маємо у Смілі одного хворого на спинальну м'язову атрофію. Лікування потребує великих коштів, яких віднайти в бюджеті міста неможливо. Це коштує 650 тисяч гривень на місяць. У нас, на жаль, в міському бюджеті таких коштів немає. Тому є пропозиція звернутися до Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Це стосується попереднього звернення в проєкті бюджету. На 2022 рік в Україні закладено 300 мільйонів гривень, але ці кошти ще не розподілені, процедури ми не знаємо, їх отримання. Тому можливо, що першими, як то кажуть, прибув потяг, приймаємо дану програму без фінансування в міському бюджеті, але якщо будуть кошти з державного бюджету, щоб ми могли їх освоїти для цієї людини. Виносячи на голосування депутатів ряд рішень, що стосувалися поворотної фінансової допомоги для «Смілакомунтеплоенерго», міський голова зазначив, що за його каденції жодної з цих допомог не виділялось. Вчора у нас історично комунальне підприємство на рахунок Смілянської міської ради за договорами, які починали з 2018 року, на рахунок Смілянської міської ради 1,5 мільйона поворотної фінансової допомоги, які були надані раніше. Рухаємося. Розглядаючи одне із земельних питань, депутати зауважили, що не вистачає тротуара на вулиці Незалежності від Атлантиди до набережної. Валентина Далібожак запитала, чи не передбачать його під час ремонту цієї ділянки дороги в наступному році. Буде пішохідна зона з цього боку. Ну, якраз на перекресті Чорногола і Незалежності, там, де йде це шиномонтаж, як буде ремонт дороги в наступному році. У нас навіть тротуар не передбачено. Просто дорожне полотно. Тобто тротуару не буде з того? А будівля ж висить. Дорожне полотно і бордюр. Ні, там взагалі по тій стороні немає у нас передбачення. Його зараз немає наявного, навіть тротуару. Шоколадної зони з правої сторони у нас немає. Від Атлантиди і до перехрестя, так. Ну, і до набережної, можна сказати. Ну, так, до землі. До Мічуріна. Немає. Вихідні сторони. І шоколади страждають. Не пройшло погодження в депутатській комісії питання щодо земельної ділянки у центрі міського парку, де знаходиться недобудоване кафе. Проте на сесію його винесли. Але депутати більшістю голосів все ж вирішили відправити проект рішення на доопрацювання. Розглядалося питання, їх дійсно треба вирішувати якось, тому що більше 20 років стоять розвали. Недобудована будівля, і з нею треба щось вирішувати. Але питання надання приватному власнику, ну, от в комісії виникло деякі і за, і проти. За – це те, що треба вирішувати, тому що навести порядок в цьому плані, але проти у членів комісії було питання, чому. Тому що приватний власник з часом, ну, сьогодні один, може бути інший, зміниться власник. Він може звертатися до міської ради про надання, про оформлення договору сервітуту. Якщо ми відмовимо, ну, є велика вірогідність, що рішенням суду йому все одно дадуть. Тому що по центру парка є приватна власність, так? І суд все одно дасть дозвіл і заставить нас оформити договір сервітуту на влаштування заїздів, під'їздів або інших речей. Ну, тому це в якійсь мірі може створити в майбутньому якісь проблеми. Їх треба, я думаю, договорити, проговорити ще з власником даної будівлі, незавершеної. Ну, тому крапка якби не поставлена в цьому питанні, вона ще потребує дискусії. Подальше. Або ж один з варіантів викуп цієї землі, ну, вірніше, тієї власності приватної для в комунальну власність міста. Це теж один з варіантів виходу з ситуації.
От. Але оскільки ще йдуть дебати, зовсім різні думки, немає одностайності серед депутатського корпусу, тому ну, пропозиція ще допрацювати питання і на наступній сесії вже прийняти остаточне рішення. Також на 35-й сесії більшістю голосів депутати прийняли бюджет Смілянської громади на 2022 рік. За 26 рішення прийнято. Шановні депутати, я вас вітаю бюджетом на 2022 рік.